Губернатор колаборант, як він називається, господи, скажи мені, тимчасовий губернатор, ставленик Росії в Херсонській окупованій області. Він сказав, що дуже занепокоєний, але тікати з України Керченським мостом тепер незручно. І підрив він взагалі назвав варварською дією, запевнивши, що окупаційна влада спробує організувати рух транспорту через Херсонську і Запорізьку області. Та вперед, давайте, їдьте, тікайте якомога швидше всі. Зміновуйте українські території росіяни своїми автівками. Нарушені опори или прольот моста – это вторично. Первично то, что они глумятся над тем, что погибли мирные жители. Ну,